Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 14 липня. У студії працює Олександра Балух. Далі про таке. Смертельна ДТП. П'яний голова Перечинської РДА скоїв наїзд на двох жінок. Одна з них загинула. Посилення відповідальності. Набувають сили нові санкції у законі, що стосується боржників у сплаті аліментів. На документі одне, а в реальності інше. Як хитрують ужгородські газовики. Небезпечна латориця. Мукачівці обурені. Влітку у місті ніде відпочити. Розпочну випуск із резонансної новини про страшну трагедію, що трапилася вночі 13 липня. Голова Перечинської райдержадміністрації Віктор Олефір, перебуваючи за кермом своєї автівки у нетверезому стані, скоїв наїзд на двох жінок. Унаслідок ДТП одна із постраждалих загинула. На місце події виїхали мої колеги. Тетяна Легеза далі про подробиці смертельної ДТП. Що кажуть місцеві жителі та чи покарають винного чиновника? Дивіться. Не откройте по голову! Ну що, уважаємий? Як ваш закон? Все нормально? Все нормально? Ви все признаєте? П'яний чоловік на відео, голова Перечинської райдержадміністрації Віктор Олефір. Він ніч на суботу, 14 липня, на своєму позашляховику скоїв трагічне ДТП. Водій позашляховика їхав ось по цій дорозі. Не впорався з керуванням і в'їхав у масажний салон. Перед цим на тротуарі збив двох жінок. Одну насмерть. Жінка померла в лікарні. Їй було 56, інша 71-річна з політравмами у важкому стані. Її мають доправити до обласної лікарні в місті Ужгород. Пані Ольга живе по сусідству. Каже, на сильний шум у ніч, коли сталася трагедія, одразу вибігли на вулицю і побачили тіла, розкидані по дорозі. Жінки собі йшли по дорозі, я знаю, що вони не п'ють, не гуляють. Забор все закривають на колодку, і вона ось так лежала тут, а друга лежала аж там, де столик, аж під тим. То настільки сильно їх розкидало? Ну так, так. Сам водій був настільки п'яним, розповідає, що поводився неадекватно. Говорити і ходити. Стояв тут, чи до жінки підійшов, так і потрогав. Жахлива трагедія сколихнула все містечко. Зараз тема аварії у всіх на вустах. Сьогодні ранком прийшли шок. Не можу нічого таке сказати, бо я не можу до себе підійти. Я не виходжу, я не хочу то бачити. Чудом, що жінка одна померла. Єдиним питанням залишається, чи відповість винуватець аварії за смерть однієї потерпілої та фактичне каліцтво другої. Бідняка і мають, штрафують за 100 грам. А йому нічого не буде. Чого ви так думаєте? Знаю. Може, якщо висвітлять всі новини, то може щось буде. А якщо не висвітлять, нічого не буде. І так спустять на тормоза, бо я тут живу, я знаю. У поліції за фактом відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілих. Сам водій пройти тест на вміст алкоголю відмовився. Але що він був під градусом, нарколог видав заключення за зовнішніми ознаками. Автомобіль марки «Чирокі» іноземної реєстрації, за кермом якого перебував голова Перечинської райдержадміністрації, скоїв наїзд на двох жінок. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Розслідування проводить спеціалізований відділ слідчого управління ГУНП області. На сайті голови Закарпатської обласної адміністрації Геннадія Москаля з'явилася інформація, що за годину до трагедії чоловіка зупиняли, але цю інформацію поліції спростовують. Далі цитата. За годину до смертельної ДТП у Перечині в Перечинське відділення поліції надійшло повідомлення, що в селі Ворочево по вулиці Головній сталася дорожньо-транспортна пригода. Голова Перечинської РДА Олефір за кермом позашляховика «Джіп Чирокі» зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2109. На місце виїхала поліція, побачивши, що водій позашляховика був у стані алкогольного сп'яніння, відпустила його через те, що внаслідок аварії не було потерпілих. Зробив заяву і Роман Стефанишин, начальник головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Далі цитата. Інформація про те, що за годину до ДТП поліція зупиняла голову Перчинської РДА, не відповідає дійсності. Того вечора на лінію 102 дійсно надходило повідомлення про ДТП в селі Ворочево Перечинського району. На місці події прибула поліція, проте учасників автопригоди на місці не було. Правоохоронці зв'язалися в телефонному режимі із заявником, і той пояснив, що допомога поліції йому не потрібна, а з водієм автомобіля, який зачепив його транспортний засіб, він домовився усно і претензій немає. Також наразі Віктор Олефір подав заяву на звільнення, а прокуратура оголосила йому повідомлення про підозру.
Його затримано в порядку статті 208 КПК. Наразі прокуратура вже звернулася з клопотанням до суду щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Однак суд обирати запобіжний захід буде в понеділок. Адвокат підозрюваного ще не встиг ознайомитися з матеріалами справи. Я не мав можливості поспілкуватися з підозрюваним, знати і визначити його право до позиції. Вивчити доводи з сторони обвинувачення. З метою недопущення порушення прав підозрюваного в ефір на захист, я не заперечую проти відкладення розгляду клопотання. Я з ним навіть не встиг поспілкуватися предметно, а отже його праву позицію чи суб'єктивну сторону до того, що сталося, я не готовий сказати, оскільки і на даний час також його бачили, він перебуває все ж таки у пригніченому стані. Неділю на Перечинщині оголошено днем жалоби. До обрання міри запобіжного заходу Віктора Олефіра триматимуть під вартою в ІТТ. Через скоєно головою Перечинської райдержадміністрації ДТП, внаслідок якої одна жінка померла, ще одна перебуває у важкому стані в лікарні, голова облдержадміністрації Геннадій Москаль своїм розпорядженням оголосив у неділю, 15 липня, у Перечинському районі День жалоби. Згідно із документом, на будинках державної влади, органів місцевого самоврядування, державних установах, підприємствах та організаціях Перечинщини буде приспущено державний прапор. Окрім того, установам та організаціям, незалежно від форми власності, рекомендовано скасувати проведення розважально-концертних заходів. У зв'язку з аварією Геннадій Москаль скасував щорічний фестиваль лемківської культури «Лемківська ватра», який мав відбутися 15 липня в селі Ворочево на Перечинщині. Як уже повідомлялося, в п'ятницю вночі у Перечині голова РДА Віктор Олефір у нетверезому стані скоїв смертельну ДТП. Голова РДА вже написав заяву на звільнення, відсторонений із посади. У Київ направлені матеріали на його звільнення. І у продовження теми прокурор Закарпатської області оголосив про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, голові Перечинської РДА, який скоїв смертельну ДТП. Правопорушника затримали. Наразі готується клопотання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І з початку року прокурори Закарпаття довели в судах обґрунтованість вимог у 62 позовах на понад мільярд гривень, 420 мільйонів. Згідно зі статистикою, найчастіше позивалися із бюджетних питань земельних відносин, державної і комунальної власності, відшкодування збитків, заподіяних кримінальними правопорушеннями та у галузі охорони навколишнього природного середовища. Окрім того, під час реалізації органами прокуратури області представницьких повноважень розпочато 35 кримінальних проваджень. У Хусті продовжують працювати над покращенням інфраструктури. Одночасно тут у процесі реалізації кілька проєктів. Місцеві тішаться, бо місто розвивається. Що ж саме будують та відновлюють у Хусті, знає Вікторія Василинець. У Хусті продовжують покращувати соціальну інфраструктуру – це школи, садочки, театр, стадіон тощо. Одночасно на кількох вулицях проводять і ремонти доріг. Рукують та асфальтують, однак не обходиться і без проблем. До прикладу, вулицю Островську капітально відремонтували. Однак роботи проводили з частинами. Ремонт другої черги, що вівся торік, виявився неякісним. Відтак на дорожньому покритті глибокі ями. Така ж ситуація і на німецькій. Дорожників зобов'яжуть недоліки усунути. Німецьку вулицю перекатуємо за рахунок підрядчика після всіх судових справ вулицю Островського, де неякісно було зроблено, вулиця Шутка. Наразі в нас вулиця Німецька, вулиця Перемога, ну і багато інших вулиць, де ми плануємо ще в цьому році зробити і поточні ремонти, ну і проведення капітальних ремонтів. Кипить робота і на тротуарах. До прикладу, на Волошина й далі вимощують бруківку і смуги для пішоходів. Один бік вже готовий, на другому ще працюють. Протяжність ділянки, яку оновлюють, близько 1 кілометра. Капітальний ремонт тротуарів по цій вулиці, по вулиці Волошина, із повною заміною існуючі тротуари з покриттям асфальтобетоном, де є, потім є деякі з бетоном, от бачите, там видно. Кусочок бетонного покриття, із фігурних елементів друкування. Ну, ми то все знімаємо і кладемо фігурні елементи мощення, вже одинакові, щоб були по всій ділянці.
На дорогу та тротуари, що поблизу стадіону, також чекає ремонт. Тут укладають наразі бордюри. Тож і на вулицю Бурканюка найближчим часом чекає перевтілення. Щодо Львівської, то цього року її капремонт навряд почнуть, бо передусім треба покласти комунікації і побудувати каналізацію, якої взагалі нема. Наприкінці весни ями тут залатали, ймовірно, частково замінять труби до початку осіннього сезону. Позаяк, цей рік у міському бюджеті на Львівську закладено всього 3 мільйони. Це крапля в морі, порівняно із загальною вартістю її повного оновлення, яка складає 93 мільйони. Міський голова каже, на окремих вулицях замінюватимуть і водопроводи. Ми рухаємося по водопроводам. Зараз ми активно працюємо на генерала Петрова частину, переходимо на Марка Вучка. Потім у нас у проєкті вулиця Тиха, заміна водопроводу. Ну і чекаємо, очікуємо ще документи по двом вулицям. Відносно проведення каналізації, зараз ми працюємо над тим, щоб по програмі Міністерства екології ми змогли отримати певні кошти. Ми би дуже хотіли в цьому році розпочати принаймні хоча б 5-6 вулиць по каналізуванні. Так, каналізація – одна з найбільших актуальних проблем Хуста. У переліку вулиць, де планують її прокласти, відтак частково і вирішити проблему – Вітрова, Бувша, Сокача, Коротка, Гайова, Київська, Пилипа, Орлика, адже протяжність їх незначна. Реконструкція очисних споруд також на черзі, каже міський голова. Нових об'єктів ми не будемо розпочинати, бо об'єкти, які ми зараз проводимо, надзвичайно фінансово об'ємні, дуже великі. І практично зараз ми думаємо дуже активно, як поповнити наш бюджет. Ну, зараз у нас розробляються проєкти. Я запрошую всіх бажаючих прийняти участь у конкурсних комісіях і в акціонах. Буде 32 ділянки земельні на нашій об'їзній дорозі, а це плюс ще 6-8 попередньо, так мені підрахували мої колеги, поступлення у бюджет міста. Наразі у міській раді обіцяють активно працювати над поповненням бюджету, адже об'єкти мало побудувати, їх треба ще й утримувати належним чином. Безумовно, ми робимо все можливе з народним депутатом Мученком, щоб залізнодорожний наш вокзал завершити в цьому році. Там замінена покрівля, вікна. Треба провести поточний капітальний ремонт фасадів, внутрішню. Це всі питання. Ведемо перемови не досить складно із керівництвом нашого автовокзалу. Це приватний власник і приватна його земля, де цей об'єкт також вже трошки нагадує нам, ну, скажімо, м'яко кажучи, об'єкт, який би мав бути набагато кращий. Чи вирішать колись питання автовокзалу, який давно приватна власність, наразі невідомо. Зараз він відлякує всіх своїм виглядом. Інші об'єкти на території міста з часом теж обіцяють привести до ладу. В Україні зафіксували четвертий випадок дифтерії з початку року. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. Захворів 11-річний хлопчик із Чернігівщини. Наразі стан дитини важкий, він у реанімації. Медики попереджають, єдиний спосіб захиститися від дифтерії – попередити розвиток небезпечних ускладнень. Вакцинація для дітей та ревакцинація для дорослих кожні 10 років. У МОЗ рекомендують якнайшвидше зробити необхідні щеплення. Якісна та безпечна вакцина є в усіх регіонах України. І надається безкоштовно як для дітей, так і для дорослих. Сироватки є у достатній кількості в усіх областях, заявили у відомстві. Обмеження виїзду за кордон, заборона керувати автомобілем та мати зброю. Такі нові санкції у законі, що стосуються боржників у сплаті аліментів. Про нарахування матеріальної допомоги та інші нововведення у сюжеті моїх колег. Віднедавна батькам, які не допомагають дітям грошима, більше півроку може бути заборонено виїжджати за кордон, керувати автомобілем та використовувати зброю. Новий закон у дії. В тому числі і до адміністративної відповідальності, за який є штраф. І максимальна відповідальність – це кримінальна. Якщо особа, яка понад 3 місяці не сплачує аліментів, відповідно, може бути застосована до неї кримінальна відповідальність за постановою державного виконавця. Самі ж юристи вважають, що новий закон досить ефективний, особливо для нашого регіону. Якщо ми кажемо про Закарпаття, то це є дуже навіть ефективно, оскільки кожен другий, напевно, певною мірою або працює за кордоном, або тимчасово виїжджає, або відпочивати. Тому навіть заборона виїзду – це є вже гарантією того, що в певний період часу це питання виникне. І особа, яка є боржником, вона з'явиться – і буде шукати можливість сплатити ці аліменти, погасити свою заборгованість. Нерідко бувають ситуації, коли боржник не працює офіційно, не має майна і ніякого заробітку. Фактично, від нього не можна було отримати кошти. І відшкодовувалися вони стягувачу з державних. У 2018 році схема трохи інша.
в зв'язку з змінами, то є інші заходи обов'язкові до боржника, якщо він не має доходу і не має можливості сплачувати. Передбачена є адміністративна відповідальність у вигляді виправних робіт. І ці кошти, які він отримує на виправних роботах, будуть зараховуватися для сплати аліментів самій особі. Також юрист розповів, кого звільняють від щомісячної сплати аліментів. Особа, яка подарує своїй дитині нерухоме майно, може бути за дозволом органу опіки піклування, може бути позбавлена необхідності сплачувати ці аліменти. Суми вартості цього майна, в принципі, закон не визначає, це індивідуальна є річ, але в разі, якщо таке майно буде подароване або зареєстроване за дитиною, орган піклування може дозволити не сплачувати ці аліменти. Подальше. Нагадаємо, що Мін'юст вже створив публічний реєстр боржників аліментів, так звану дошку ганьби. В межах нового закону про аліменти з боржників стягнули майже 2 мільярди гривень на користь 500 тисяч дітей. До 117 тисяч громадян застосували обмеження через несплату аліментів. Крім того, за час дії нового закону про стягнення аліментів складено понад 19 тисяч протоколів про призначення боржникам суспільно корисних робіт. І вже майже 1500 людей їх виконують. На папері одне, а в реальності зовсім інше. В Ужгороді газовики подали до міськради документ на усунення однієї аварійної роботи, а проводили геть інші. Коли містяни забили на сполох, все і з'ясувалося. Детальніше у сюжеті моїх колег. Така гарантія, що отут закладуть газову трубу і іскра, або знову якийсь ремонт, і газ, і електрика. Ну і наскільки це може разом бути поєднано? Пані Лідія так схвильована, тому що в документах на проведення робіт по вулиці Лінтура в Елітному Ужгородському районі Боздож йдеться про витік газової труби в будинку. І замість того, аби виправляти ситуацію, почали рити місце на закладання іншої для газопостачання у нову будову. І виходить, що це зовсім різні аварійні роботи. Переживаємо за безпеку. Якщо воно робиться з порушенням технічних умов, таким обманним шляхом, воно буде безпечно. Воно потім не дане нам майбутньому. Та виявляється, жодного витоку газу не було. Газове господарство міста, очевидно, вирішило схитрувати, кажуть місцеві, щоб отримати дозвіл від міськради на проведення робіт без погодження виконкому та без сплати грошей на відновлення дорожнього покриття. Як вірите вам? Ви сказали, що на цій трубі витік газу. От там. Ми не сказали. Технічно працівник, який оформляв. Добре, є заява. Хорошо, він пішов прощим шляхом, заповнив це. Ні, ну ви це так називаєте. Пішов прощим шляхом. Місцеві запевняють не проти робіт, але хочуть, аби все було відкрито, тому що залишається сумнів. Якщо ніхто за ці процедури не відповідає, то хто тоді буде відповідати, в разі чого, якщо виникне надзвичайна ситуація і відновлювати територію? Це риється аж з того будинку. Іде. Тобто це не я по-людськи порозумію, це прокладають газ до цього будинку, що буде, що в експлуатацію буде зданий. Але нас обманули таким шляхом, щоб якоби зробити ці ремонти і не возмістити ущерб. Бо це буде, це вони би сказали, що це за счет ремонту, тобто за счет аварії. Як почалися роботи, жителі розпитували в робітників подробиці. Ті відмовчувалися. Єдине обмовилися, що все відновлення за містом, каже Лідія Григорівна. Правда, з'ясувалося все, коли люди почали бити на сполох. Ми запитали, а чому саме в цьому місці? І чи зроблена діагностика? Що, на які комунікації підземні ви виходите? Ми сказали, все буде добре. Але коли почала працювати техніка, вони вийшли на кабелі, на ці систему електропостачання і пошкодили. Ділянка була не загорожена, дитина упала. 4 роки назад була аварійна ситуація, загинула людина. А це наш дім, ми не хочемо, щоб наш дім постраждав. Подивитися на ситуацію прийшов і мер міста Богдан Андрієв. Домовилися з представниками газового господарства завершити роботи в найкоротший термін та за незручності побудувати тут майданчик. В письмовому виді зафіксуйте, що тут повинно бути, як повинно бути проведено відновлення, щоб мешканці цього будинку не потерпали від незручностей отими тимчасовими незручностями. Зрозуміло? Який термін це закінчите? Ми сьогодні плануємо, якщо нам ніхто не буде мішати. Ми хочемо це засипати. А труба вже є чи немає? Труба готова. Ми її зараз подамо з 9 ранку, прокладемо, там розриємо, укладемо, засипемо глина, щебінь завезений, укладемо щебінем, а далі оприділяємося от головою СББ, коли ми відновимо бетонове покриття. Ми не є фахівцями або експертами з газового господарства, тому ми відповідно реагуємо, щоб не було загрози життю та здоров'ю людей. Звичайно, ми надаємо дозвіл на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою. В подальшому ми не допустимо, щоб ну, або якимось там шляхом, ну я не хочу сказати, що це обманний шлях, але щоб не надання недостовірних даних до міської ради, щоб проводилися подібні роботи.
Втім, у домовленості не вірить Віктор Щедей, до якого, власне, звернулися жителі будинку. Чого варте їхнє слово після того, як вони от збрехали, що витік газу? Попередній дозвіл мер не скасував, тому гарантії лише на словах, каже депутат міської ради. Ніхто ні за що не відповідає. На сьогодні це просто от вони прокладають без будь-яких технічних умов, без технічного проєкту. Новий газопровід. Газопровід – це підвищена небезпека і в такому мікрорайоні населеному, зрозуміло, це побоювання викликає. По правилам треба було просто скасувати розпорядження мера, тому що воно на фальшивих даних базувалося, так як аварії насправді нема, і відправити їх на виконком. Все, що проходить через виконком, там офіційно вони тоді мусять відновлювати. З міської ради роботи проконтролювати має відділ благоустрою департаменту міського господарства, але чи насправді всі обіцянки будуть дотримані на контролі в самих мешканців? Минулого місяця в Ужгороді фіксували підвищення гранично допустимої норми таких шкідливих газів, як формальдегід та діоксин азоту. Таку тенденцію в Ужгороді спостерігають не вперше, і хоч місцеві жителі здебільшого не відчувають на собі вплив шкідливих газів, вони небезпечними для здоров'я людини, наголошують медики. Далі детальніше. Невидима небезпека – саме так часто називають гази, які шкодять здоров'ю людини. Деякі з них призводять до летальних наслідків, інші ж – до серйозних захворювань. Невидима небезпека часто нависає над Ужгородом, і минулий місяць цьому яскравий приклад. Так, завдяки даним лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря Закарпатського центру з гідрометеорології, середньомісячна концентрація забруднення повітря в місті перевищила гранично допустиму норму. За словами керівника центру з гідрометеорології, такі дані не поодинокі. Але нова частка шкідливих газів припадає на газ під назвою формальдегід. За цими даними ми фіксуємо майже щорічно перевищення гранично допустимих концентрацій. Особливо це такі речовини, як формальдегід, дуже небезпечна речовина, канцероген, і сполуки азоту досить таки виходять за межі діоксид. Формальдегід – безбарвний газ, однак із запахом. В невеликих дозах для людини він не несе загрози. Однак, якщо його вміст в атмосферному повітрі значно накопичується, люди, які перебувають у таких місцях, наражаються на небезпеку. Лікарі наводять перші ознаки отруєння шкідливим газом. І в першу чергу це подразнення слизових оболонок очей і верхніх дихальних шляхів. Біль в очах, нежить, чхання, кашель, головний біль, іноді навіть запаморочення. І це ще не всі побічні дії. Бувають такі випадки, коли у людині попадає в шлунок ця токсична речовина, і шлунково-кишковий тракт страждає. В такому випадку будуть ознаки ураження шлунково-кишкового тракту. Людина буде відчувати нудоту, буде здуття, буде біль в шлунку. Всі ознаки, от коли людина хвора на шлунково-кишковий тракт, точно так же будуть ці речі. Потім дуже страждає нервова система, судоми у людини можуть бути, запаморочення може бути. Сьогодні в Ужгороді працюють дві лабораторії, які вимірюють вміст забруднюючих речовин в атмосферному повітрі. Зазвичай негативні дані надходять від них у літній період та в похмуру погоду. Саме тоді в атмосфері відбувається різке падіння тиску, особливо в безвітряну погоду. Керівник центру каже, дані потрібно враховувати як реальний стан речей. Звичайно, можна нарікати на розміщення пунктів спостережень, що вони знаходяться дуже близько до джерел забруднення, до автомобільних доріг. Але ми повинні бути сумлінними перед людьми, перед громадянами, жителями міста, що ми ходимо біля цих доріг, ми гуляємо з дітками, і саме пункти спостережень вони знаходяться не безпосередньо у дорозі, а знаходяться в віддалених частинах, це не менше 30 метрів. Головна причина забруднення атмосферного повітря в Ужгороді – це велика кількість транспортних засобів, які щоденно здійснюють викиди в атмосферу. Серед них як формальдегід, так і інші шкідливі сполуки. На жаль, левова частка їх залишається над містом, утворюючи так званий смог. Причиною такого явища екологи називають у географічному розташуванні Ужгорода. Фактично, ми знаходимося вже на межі Панонської рівнини і відрогів Вигорло-Двутинського хребта. І вітри, основні вітри, які дують в нас в Ужгороді, це вітри, які в результаті впираються от в цю гору. І повітря починає крутитися довкола Ужгорода. І вітер ніби є, але тим не менше ці вітри не видувають все ці забруднені гази, які є.
Для того, аби хоч якось змінити ситуацію, екологи закликають працювати не тільки міську владу, але й всіх містян. Зокрема, по можливості не сідати за кермо автомобіля, а користуватися альтернативним і, важливо, екологічним видом транспорту. До прикладу, велосипедом. Натомість влада повинна спонукати до цього процесу, будуючи велодоріжки, сприяти зростанню електричного транспорту, збільшувати зелені насадження у місті. Перевищення індексу забруднення атмосферного повітря, згідно даних Центру з гідрометеорології, спостерігається і у липні. Загалом рекордні показники забруднення повітря в місті перевищили в 5 разів вище норми. Це було зумовлено пожежею на сміттєзвалищі, коли над усім містом утворився смог диму. В Ужгороді у місцевого жителя поліцейські виявили небезпечну зброю. Під час перевірки у ході спецоперації «МАК» правоохоронці знайшли небезпечну зброю та набої різного калібру, які 25-річний чоловік ховав у сумці. Знахідку вилучили і направили на експертизу. Походження арсеналу буде встановлено у ході слідства. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, тобто на законне поводження зі зброєю. Досудове розслідування у цій справі триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На Закарпатті затримали нелегалів із В'єтнаму та українця, який їх супроводжував. Інформацію про можливе порушення кордону завчасно отримали оперативні співробітники Західного регіонального управління. Ділянку місцевості відразу посилили додатковими прикордонними нарядами. Майже опівночі військовослужбовці поряд із кордоном виявили рух однієї невідомої особи, яка, помітивши правоохоронців, вдалася до втечі. У ході пошукових заходів група реагування невдовзі затримала громадянина України та трьох громадян В'єтнаму. Усі чоловіки жодних документів про собі не мали. При цьому наш співвітчизник спробував втекти, однак його спинили попереджувальні постріли. За цим фактом проінформували прикордонників Словаччини, а також взаємодіючі правоохоронні органи. У Тячеві закрили єдине відділення «Укрпошти». Всі звільнилися. Відділення не працює вже кілька днів. На дверях записка «Пошта працювати не буде». Про це повідомила журналістка Наталія Маджара на своїй сторінці у Фейсбук. Пані Наталія каже, зранку на будівлі висіло оголошення про технічну перерву, але згодом його замінили. Начальник поштового відділення сказала їй, що така ситуація через те, що всі працівники звільнилися. Можливо, завтра з 10-ї відділення на кілька годин відкриють, а у разі потреби радить звертатися до найближчих офісів у Тересві чи Буштині, йдеться у дописі. Кілька років тому влітку пляжі річки Латориці були переповнені відпочивальниками. Купатися в ній було безпечно. Сьогодні ж водойма кишить лактопозитивними кишковими паличками. Яка причина та де сьогодні проводять свій вільний час мукачівці – у сюжеті Ірини Грабко. Ситуація з місцями для купання у Мукачеві критична, їх можна перерахувати на пальцях. Річка Латуриця – єдиний працюючий басейн на території міста Авангард та нефункціонуючий термальний басейн, який так любили мукачівці Надю США. Його ще того року закрили на реконструкцію, та й до цього часу вже пройшла половина літа, немає жодного натяку на ремонт. Дуже погано. Там хороший був басейн, можна було віддихнути, покупатися і недорого. А зараз, я не знаю, нема міста такого хорошого, щоб десь віддихнути. От річка, яка постійно дощі і грязна, а що відпочивати Мукачеві, мало міста. За відсутності басейнів у місті Мукачеві єдиною альтернативою для містян залишається річка Латориця. Та у МОЗ застерігають, купатися в ній небезпечно, адже у воді перевищена норма лактопозитивних кишкових паличок. У Міністерстві охорони здоров'я розробили карту, на якій можна побачити, де в Україні купатися небезпечно. В Закарпатській області більшість небезпечних місць для купання знаходиться саме в Мукачеві. Відпочинок у такій воді може призвести до різного роду хвороб від діареї до менінгіту. Особливо небезпечними ці хвороби є для дітей. Іван та Ірина приїхали до міста над Латурицею зі Львова. Кажуть, були тут 3 роки тому. Тоді дивувались чистоті річки. Наразі ж дивуються, як за ці роки вона встигла перетворитися на болото. Для людей, які мають свій власний якийсь транспорт, тобто громадським транспортом добратися до такого чистого озера, де можна було б покупатися безпечно, майже неможливо. За останні роки містяни, які мають можливість, виїжджають купатися за межі Мукачеви. Ну, а тим, хто такої можливості не має та хоче бюджетно відпочити, залишається небагато. Відпочивати біля брудної річки. Уроки самостійності, адаптації до життя і повернення сили духу та віри у власні можливості. Саме з такою метою вже 8-й рік поспіль для дітей з особливими потребами представники Ротарі-клубу організовують відпочинок в літньому оздоровчому дитячому таборі, де протягом тижня вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Друге життя» мають змогу не тільки насолодитися канікулами, а ще й навчитися чомусь новому. Як минув тиждень відпочинку та з якими емоціями діти покидали табір – дивіться далі у сюжеті.
Вже тиждень ці життєрадісні діти з обмеженими фізичними можливостями відпочивають у літньому оздоровчому таборі. І попри те, що сьогодні останній день відпочинку, з цього приводу вирішили не сумувати, а навпаки, на прощання організували справжнє свято. Заклад, в якому оздоровлюються діти, носить символічну назву «Надія» і розташований подалі від гучного міського життя. Тут дітки не тільки насолоджуються канікулами, а ще й щодня займаються. Правда, заняття ці максимально наближені до гри. Вони танцюють, співають, виконують гімнастичні вправи, вчать вірші. Та фахівці кажуть, навіть тижневий результат таких занять вражає. Я працюю по системі зараз останній рік багато Карла Орфа, яка направлена на розвиток дрібної моторики, на розвиток слуху. І, власне, цього року, багато-багато працювавши з ними, ми працювали і вранці, і після обіду з ними по цій системі, то дійсно видно, що діти дуже добре реагують. Цього разу до оздоровчого табору приїхало близько 20 дітей. Кожен з них – вихованець медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Я рахую, що це найкращі умови. Спальні гарні, ремонт гарний, їда гарна. Хазяїва цього закладу теж дуже гарно нас приймають і дуже завжди раді нас бачити. Тобто ми задоволені, і територія гарна, і свіже повітря, басейн. Все, що ще потрібно? Вже восьмий рік поспіль для вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» поїздку на відпочинок у літній табір влаштовують представники міжнародної громадської організації «Ротарі» в Україні. Ці діти, вони продовжують програму підтриманого проживання, тобто вони вчаться таким чином жити самостійно без батьків. Тому що, на жаль, в державі нема таких програм, діти виховуються там або в інтернатах, або їм надається допомога до 18 років, а потім їх залишають один на один. Виховувати таких дітей складно, але можливо. І вихователі, і діти зізнаються, тиждень промайнув як один день. Адже кожна хвилина була зайнята іграми та різноманітними оздоровчими заняттями. Однак попри насичений відпочинок, кожен скучив за домівкою. Тож прощатися з табором зі сльозами на очах не довелося. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у підсумковій програмі «7 днів» уже в неділю? Дивіться далі. Високі штрафи не спиняють. Через п'яних водіїв минулого року на дорогах України загинуло 3,5 тисячі людей. Чорне золото Карпат. Чорничний сезон стартував. Заробітки горян у розпалі. Мисливці за погодою. Як працюють синоптики та що пророкують на літо? На цьому сьогодні у мене все. Гарних вам вихідних та тільки хорошого настрою. До зустрічі!